сейчас. Сними. Сколько раз говорил? Добрый день. Добрый день. Я вроде справа. 33! Поступила на озброєння за наземну зброю, як протитанкова, так і міномети. Зараз проводимо навчання наших хлопців для того, щоб вони упевнено могли працювати вже на нулях. Проходіть далі, проходіть. І за допомогою заходу, за допомогою доброї техніки і озброєння нового, я думаю, ми будемо йти вперед і вперед. І це не на часі, це ось-ось. Дуже близьких і дуже хороших хлопців втрачаємо тут. І дуже багато вже моїх побратимів, кого я знав, і з ким я був, і з Ірпіня ще. Ми приїхали сюди. Якось. Не знаю. Неприємно на душі. Дуже неприємно. Але приходиться з тим жити, бо